Давайте про іншу біду. Навала псевдозамінувань. Сотнями з початку року. Знову ж таки, де центр управління цим видом злочинців, кіберзлочинців, цими терористами? І чи може держава якось упереджувати, як боротися з цим? Ну, наведу цифри. Вони насправді здивували мене самого останнім часом, тому що лише за оці дні Нового року, це не повний місяць, ми маємо понад 500 вже 500, повідомлень, я говорив в ефірі 300. Про це замінування. 500 понад 500. І це половина від замінувань, які ми отримали протягом всього минулого року. Тобто це говорить про те, що зараз це надзвичайно багато використовується. Ким? Тепер питання, хто це робить, ким використовується. За даними, які, знову ж таки, розслідують наші представники кіберполіції і інші спеціальні служби, ми маємо таку картину. Десь близько 70% таких дзвінків, повідомлень на електронну пошту, тому що це не тільки дзвінки телефонні, надходять або з окупованих територій, або з Російської Федерації. Частина з Республіки Білорусь. І близько, ну, один з п'яти повідомлень надходять з території України. На жаль, дуже часто... Оці 30, це в основному їхні, їхні агенти? Чи може послідовники? Просто, ну, як ті школярі, які на волні, на хайпі хочуть там закрити свою школу, щоб написати контроль. Ви знаєте, дуже важко встановити суб'єкта, який встановив це в Російській Федерації. Угу. Тому що ми доходимо до певної межі, наприклад, IP-адреси, з якої, ну, на які належить електронна пошта, і вона знаходиться в Російській Федерації. Але якщо говорити про Україну, то у нас дійсно дуже багато неповнолітніх вчиняють такі правопорушення. Вони не можуть бути притягнуті до кримінальних відповідальності. І, звичайно, тут в першу чергу, ну, увага самим батькам, що насправді ми з вами розуміємо, наскільки велику моральну шкоду доставляється жителям міст, ті, хто прилітають, наприклад, на аеровокзал або ЖД вокзал, або навіть навчаються в школі. Ваші поради, до речі, українцям, які налякані, і, можливо, навіть і не налякані, але на їхнє життя точно впливають ось ці ситуації. Перерване навчання, перервані покупки в магазині, перерваний сеанс в кінотеатрі. Настрою не додають точно. Ну, спершу я хочу сказати, що всі, абсолютно всі ці випадки з понад 500 мною перелічених, вони виявилися фейковими. А це означає, що мінімізувати їх досить тяжко протягом наступного часу, якщо вони навіть будуть використовуватись. Тому що це справді як один із інструментів гібридної війни, на жаль. Тому найкраще, відповідаючи на ваше питання, чи відпускати дітей в школу? Так, звичайно. Ми якраз маємо підкреслити, що ми не будемо переривати наше звичайне життя. Будуть працювати торгові центри, діти будуть ходити в школи, будуть працювати всі інші заклади і держустанови.